Луцьк прийняв тисячі переселенців всієї України. Значна частина тих, хто був вимушений тікати від війни – жителі Чернігівщини. Ця область неабияк потерпіла і досі потерпає від обстрілів російських військових. Утім, у чернігівщан з'явилася маленька надія, що стріляти будуть менше. Росія заявила, що зменшує активність і наступальні дії на Київському та Чернігівському напрямках. І вже на другий день завдала чергових ударів. У Генштабі Збройних сил України зазначили, що такі дії можуть бути підготовкою до нового наступу. Тому про повне відведення військ говорити не слід. Утім, часткове переміщення окремих підрозділів росіян на Чернігівському напрямку є. Вочевидь, противник відводить підрозділи, які зазнали найбільших втрат, аби їх доукомплектувати. Станом на зараз, за нашою оперативною інформацією, ворог до кінця не відмовився від спроб захопити або принаймні оточити, в тому числі і ці міста. Обіцянка Росії послабити наступ на Київ та Чернігів була б хорошою новиною, якби словам російської влади можна було би довіряти. В результаті останніх обстрілів, які продовжувалися всю ніч проти 30 березня, постраждали житлові будинки, інфраструктура, будівлі бібліотек та торговельних центрів. Це не дає нам жодного шансу розслабитись, ми маємо бути в тонусі. Ми маємо всі працювати і кожен має виконувати свою роботу. А роботи у місті багато і вона не припинялася. Влада разом з волонтерами працюють над тим, щоб жителі мали воду та продукти. Команда Чернігів водоканалу у строю з перших днів війни. Виконуємо свою роботу. Ми виконуємо свою роботу під обстрілами кожного дня. Наші ескаваторники працюють, наші водії розвозять воду. Ситуація вкрай критична, але ми працюємо і будемо працювати, щоб у людей була і питна вода, і було водовідведення. Працівники розповідають, що 24 години у добі нині мало, тому працюють дуже оперативно. Тільки заїхав, зараз подоливаю жидкість і попровіряю масло. І обратно потрібно їхати, везти воду. В роботі працівники Чернігівського Зеленбуду. Прибирають місто після зими, замітають вулиці та садять квіти. Закликають не боятися жити далі усіх чернігівчан. Будь ласка, виходьте убирати наше місто, щоб ми своїх хлопців, воїнів зустріли, коли вони прийдуть з перемогою, щоб ми зустріли з чистим містом. На місці й медики. Працює у посиленому режимі друга міська лікарня. Свою роботу у медзакладі покинули одиниці. Решта залишилися в Чернігові. Саме приємне те, що люди дякують нам за те, що ми залишилися тут, що ми не поїхали з міста. Тому ми всім вдячні за такі слова. Ми тримаємося, ми будемо тут до перемоги і ні за що не покинемо наш рідний Чернігів. Працює цілодобово-пологовий будинок. За місяць війни тут народилися 134 дитини. Є ще вагітні, які от-от народять маленьких патріотів. Пологовий будинок – це життя. Життя буде продовжуватися. Дівчата всі посміхаються нам, так? Дівчата всі посміхаються. Всі працюють, всі залишилися в Чернігові. Чернігівщина зазнала важких втрат. Найперше – людських, яких уже не повернеш. А зруйновані міста відбудують і буде ще краще, впевнена влада області. Як тільки ми відженемо москальську мразоту від нашого міста, повноцінна життєдіяльність нашого міста відновиться дуже швидко, в цьому я вас запевняю. Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12-й канал.